П'яна за кермом та ще й з дитиною в машині. Правоохоронці затримали жінку, яка втекла з місця ДТП. Сталося це вчора ввечері. Водійка спершу не розминулася з вантажівкою, однак з місця автопригоди поїхала. Впіймати її копам таки вдалося. При огляді документів поліцейські відчули запах алкоголю. Але перевірити рівень проміла в крові не змогли. Порушниця не зуміла правильно подути у драгер. Відтак на неї склали протокол та забрали права на водіння. До слова, у цей момент в салоні машини жінкою була неповнолітня дитина. А ще відомо, горе-кермувальниця є військовослужбовцем, і 2 роки тому її вже штрафували за водіння на підпитку. Наберіть повне легені повітря, дихайте в трубку. Дихайте. Ні, дихайте, ви не дихали. А що я робила? Пан, ми не будемо зараз грати з вами. Було складено протокол по статті 130 частині 1 «Керування в стані алкогольного сп'яніння». Також було складено матеріали за залишення місця дорожньо-транспортної пригоди.